Різке похолодання по всій території України триває. Сніг у центральних та східних областях та штормові попередження на півдні. Після двох дощових та вітряних днів у Южному вийшло сонце. Та чи надовго повернулася весна, дізнавайтеся з наступного матеріалу. Холодне повітря має оселитися в Україні мінімум на тиждень, кажуть синоптики. І якщо у інших областях України уже лежить сніг, то на Одещині його очікують уже 20 квітня. Про це також на своїй сторінці у Фейсбук повідомила синоптик Наталка Діденко. У четвер сніговий циклон нарешті залишить нашу територію і піде на північний схід. Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Херсонська, Миколаївська та інші області, які зачепила небезпечна негода, зможуть перевести подих і позализувати синоптичні лапи снігу, хуртовин та заметів. Там прояснить, опади припиняться і навіть вийде холодне сонце подивитися на це біле диво. З Балкан до нас готується стрибнути черговий циклон. Його добре видно на фото зі супутника. Звати його Петер. Тому завтра на південному заході України очікується складна погода. В Одеській, Вінницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, південній частині Львовської та Закарпатської областей очікується дощ та мокрий сніг, плюс сильний вітер. А це означає, що якщо піде сніг, то у поєднанні з вітром буде непереливки на дорогах і в горах. Будьте дуже уважними до себе та до прогнозу погоди. Через морози в Україні може не бути урожаю черешні, аличі та вишні. Проте спеціалісти запевняють, дерева, які зимували, більш стійкі до холодів, ніж тепличні рослини. То, що у нас зимувало на вулиці, я за них не переживаю, так як вони закалені, пройшли зиму. І до 7-5 градусів мороза витримують. А от то, що зимувало внутрі і винесли тільки на вулицю, от то може чуть-чуть подмерзнуть, мы, может быть, занесем и назад внутрь до улучшения погоды. Абрикоса чуть дольше уже цветет, нежели вишня и черешня. Я думаю, не 100% уже пеленная, но какая-то часть уже есть. А если она пеленая, то, я думаю, ей ничего не помешает уже дать плоды. А вот вишня и черешня на это может повлиять. Потепління обіцяють з 23 квітня, проте ночі залишатимуться холодними, тож теплі речі ще знадобляться і не лише людям.